У Міжнародний день захисту дітей хлопчики та дівчатка бажають отримати масу приємних сюрпризів та подарунків. Особливо чекають цього дня діти із прийомних сімей. Таких у Бердишівському районі налічується 6. І над кожною з ініціативи голови райдержадміністрації Олега Шевчука ще у минулому році взяли шефство депутати районної ради. Напередодні свята вони відвідали своїх підшефних та привезли їм чимало подарунків. Микола Климчук опікується прийомною сім'єю Апатових із села Красівка. Ігор та Галина Апатові мають двох власних доньок, але у 2007 році вирішили прийняти до себе у родину хлопчика Ігоря. Він дуже трудолюбивий, працьовитий, по хазяйству завжди допомагає, дуже любить спорт, займається футболом. В школі, звісно, там проблеми з навчанням є, але він старається, я йому допомагаю, він тягнеться, старається, в нього нібито все виходить. Комп'ютер у хлопця є, каже депутат Микола Климчук, а от кольорового принтера не було, тож його він і вирішив подарувати своєму підопічному. Я бачу, як доброзичливо от сім'я прийняла Ігоря в свою сім'ю. Дві дівчинки, він тепер і братик є, і вони дійсно спілкуються як рідна сім'я. І мені дуже приємно. Я кожний день, звичайно, не доводиться побувати там, але в більш-менш значуще свято, да, я стараюся там побувати. До прийомної сім'ї Лінійчуків із Старого Солодвина із солодощами та різноманітними подарунками завітав і їхній шеф, депутат райради Станіслав Шафранський. Цією сім'єю, каже чоловік, він захоплювався і буде завжди захоплюватись, оскільки молода пара виховує трьох дітей, з яких один – інвалід від народження. Руслану зараз майже 10 років, він є першою усиновленою дитиною, розповідає мати Наталія Лінійчук. Сім'я – це коли дітки. От, у нас діток не було, і ми вирішили хлопчика взяти, усиновити. І виявилось так, що він хворий невиліковно. І хочеться, щоб хтось ще його потім доглянув, чи хоча б пам'ятав, що він такий є, як у нас колись, може, не буде. От. І тому ми вже років три назад ще вирішили взяти трьох двох дівчаток нам допомогли. Дякуємо дівчатам із райдержадміністрації. Такі сім'ї ми повинні розвивати, тому що не кожна на сьогоднішній день сім'я може взяти прийомних дітей на виховання, в тому числі інваліда. На мою думку, таким сім'ям треба давати всілякого роду заохочення, пільги, допомагати в цьому, я рахую, що це подвиг. Сьогодні троє дітей виховувати, це не кожна сім'я зможе. А з моєї сторони, я не обіцяю там золоті гори, а так, по мірі можливості, я їм буду допомагати. Добре, що у Бердичівському районі є прийомні сім'ї, кажуть депутати. Це означає, що доля дітей не байдужа українцям. І ще краще, коли ці діти потрапляють до гарних родин. Такі сім'ї потрібні. Потрібні, тому що не обов'язково таких наших дітей, в яких були проблеми в їхніх бувших сім'ях, щоб вони виїжджали десь чи вивозили їх за кордон. Ні, є люди, бажаючи в нас в Україні всиновити цих дітей чи вдочерити, і вони будуть чудово себе чувствувати тут, на нашій Україні.